Колеги, сьогодні ми з вами поговоримо про психологію продажів. Сьогодні я вам розповім, яким чином можна підходити і казати різні слова і пропонувати по-різному напої для різних наших гостей, тому що у кожного характер різний, у кожного різні звички. І тому якраз про це ми сьогодні з вами поговоримо. Також я вам нагадаю вчорашній попередній тренінг основи продажів і які в нас є, скажімо так, етапи продажів. Ну що, будемо починати тоді. Так, і хотів би почати з вами з того, які у нас є рівні продажів. В першу чергу це стандартний рівень, коли ви тільки прийшли до нас в компанію, і я вам розповідаю, що в нас є певні стандарти. Коли наш гость заходить в магазин, в першу чергу ми гостя нашого вітаємо. Після цього дуже важливо, щоб людина не дратувалася, і в нього був якби певний особистий простір. Коли він заходить, треба дати 30 секунд, 40 секунд, одну хвилинку, щоб наш гость пройшовся по магазину. Як це називається? Процес адаптація. Коли людина повинна побачити, де знаходиться пиво, де знаходиться міцний алкоголь, де вина знаходяться. Також цей процес дуже важливий, тому що це такий, знаєте, як акліматизація. Наприклад, людина заходить з вулиці, і на вулиці холодно. Під кондиціонером людина трошки нагрівається, особливо це взимку так трапляється. І людина згадує після там 30 секунд, за яким напоєм вона прийшла: там горілка, вино або пиво. Так само буває і з тими людьми, які заходять зі спекотної вулиці. Коли спека, вони трошечки охолоджуються під кондиціонером і згадують, які напій хотіли взяти. Ну, це в основному літом більш освіжаючі напої, вода, біле вино, рожеве вино або різні солодкі газовані напої. Після того, коли наш гость пройшовся по залу, подивився, де в нас що знаходиться по планограмі, там вино, пиво або міцний алкоголь, наш гость зупиняється біля когось зі стелажів. Наприклад, стелаж з, давайте, червоними винами або білими винами. І тут ми повинні підійти до нашого гостя і зробити найголовніше, і, мабуть, найскладніше. Це почати діалог. Пропоную вам, як на вчорашньому тренінгу, так і зараз, починати зі слів. Чи можемо допомогти? Ну, перше, можете привітати, якщо ви до цього не сказали, сказати «Добрий день», чи можемо допомогти з вибором напою. Людина скаже або так, або ні. Якщо наш гость каже ні, ви все робили правильно. Річ в тому, що перед вами певний психологічний тип людей. Це або сангвініки, або меланхоліки. Це люди, яким комфортно бути самим собою. Це люди в основному люблять почитати дуже багато етикеток і взяти пляшку вина або, наприклад, палку ковбаси, і довго читати склад, який є, і з чого цей товар був зроблений. Саме тому це люди таких професій, наприклад, як юристи, програмісти, бухгалтера, державні службовці дуже часто, вчителі. І ці наші гості, вони доволі часто звертають увагу на те, що написано на етикетці. Вони звертають увагу, що написано в складі продукту на задній контретикетці. І ці люди не так сильно довіряють спілкуванню з іншими людьми. Тобто вони довіряють тому, що на папері написано буквами або цифрами. Саме тому, якщо такі наші гості вам скажуть ні, дякую, мені допомога не потрібна, я сам виберу, або скажуть там дякую, я сам виберу. Ми говоримо з вами: я вас зрозумів, якщо вам потрібна моя допомога, я знаходжусь при касовій зоні. Це перше, як можна поступити. Це для того, щоб люди знали, де ви знаходитеся. Якщо в них виникають питання, чи популярний цей напій, або це вино популярне, чи там які відгуки стосовно цього вина, або можуть бути питання, щоб ви дістали пляшку з верхньої полички, тоді вони знають, де вас шукати при касовій зоні. Якщо ви хочете щось запропонувати таким гостям, які уважно читають етикетку і якби кажуть, що вони самі виберуть, коли наш гость подивився одну, дві, три різних пляшки, можете підійти і ручкою показати на новинку, яка тільки заїхала на цьому або на позаминулому тижні, або в принципі на новинку, яку ви тільки побачили на нашому стелажі. Ви показуєте на цю пляшечку і кажете: от зверніть увагу, теж гарне вино. І доволі часто люди, які
уважно декілька хвилин читали етикетку, вони беруть цю новинку, теж її уважно розглядають, основну етикетку, задню, прочитали, який це сорт винограду, яка це країна виробництва, який це регіон виробництва. І доволі часто люди саме цю пляшку і беруть, яку ви в самому кінці звернули на неї увагу. Також молоде покоління наших гостей доволі часто вибирає вино з допомогою мобільного додатку. Називається він Вівіно. Цей мобільний додаток фотографує пляшку і знаходить в базі по фотографії відгуки стосовно цього вина. Саме тому я і вам дуже раджу цей мобільний додаток встановити собі на свій телефон. Він є як в Android-версія, так і iOS-версія. І можете погратися. Ви, коли фотографуєте пляшку, зразу ви бачите і рейтинг цього вина, і відгуки на різних мовах, що стосовно цього вина думають. Тому, коли людина каже вам ні, дякую, я сам виберу, насправді все робили правильно. Ви дали людині особистий простір, вона походила по магазину для адаптації. Ви підійшли і запропонували допомогу, чи можете ви допомогти з вибором напою, сказали. Якщо вам сказали ні, ну, значить людина хоче сама вибрати, ми можемо тільки звернути увагу на ті новинки, які у нас з'явилися. Стосовно тих людей, які кажуть, так, допоможи мені з вибором. То тут нам треба задати певні уточнюючі питання. Перше уточнююче питання можете задавати різні, наприклад, колір вина. Колір вина дуже сильно впливає на смакові характеристики. Наприклад, в білих винах відчувається те, що ми з вами вчора казали і на ознайомчих лекціях по вину. В білих винах через те, що є амінокислоти в білому винограді, тому відчувається така пікантна освіжаюча кислотність. Дуже обережно відноситись до слова кисле, тому що особливо жінок дуже сильно відлякує слово кисле в винах. Тому до слова кислотність додавайте будь-який смаковий епітет, який вам подобається: нормальна кислотність, помірна кислотність, середня кислотність, відчутна кислотність, мінімальна кислотність. Такі епітети, вони зразу це слово кислотність трошки пом'якшують. Значить, чому це важливо? У мене був випадок, коли заходив в магазин, і наша колега, розповідаючи жіночці, це було роки 4 назад, про французьке вино, сказала так: французьке вино вкусне, но воно сильно кисле. На що жіночка подивилася на неї і сказала: ви знаєте, пойду я в сільпо, там вина не кисле продають. Таким чином, слово кисле воно відлякує, особливо жінок, тому що вони думають, що це або огірки якісь скищі, або якийсь напій пропав, ну або зіпсувався. Тому дуже обережно. Насправді амінокислоти вони зустрічаються в усьому білому винограді. І кислотність може відчуватися по-різному в різних країнах. Наприклад, якщо в країнах більш теплий клімат, наприклад, це в нас Іспанія, Португалія, Італія, Греція, Грузія, США, Південна Африка, Австралія, Чилі, Аргентина частково, то тут, в таких теплих країнах, де більша кількість сонячних днів, в винограді буде менше амінокислот і буде трошки більше цукрів. Тому в теплих країнах кислотність відчувається більш м'яко, середня кислотність, помірна або мінімальна кислотність буде. Якщо ви звернули увагу наших гостей або гості вибирають вино з більш прохолодних країн, такі як Франція, більш прохолодна країна, Німеччина, Австрія, Україна, частково Молдова, частково Чилі і Аргентина. В цих країнах може бути менше сонячних днів, більше пасмурна погода і дощів. І тому вина з таких більш прохолодних країн, вони вважаються дуже гастрономічними. Такі білі вина мають більш відчутну, більш сильну кислотність, і вони гарно підходять до сирів, до морепродуктів, до суші, річкова риба, морська риба, навіть до пивних закусок, солоних, наприклад, кальмари або анчоуси. Це навіть теж підходить до білих вин. Так, кислотність залежить в першу чергу від клімату в різних країнах. Також для білих вин другий смаковий епітет – це відчуваються відтінки цитрусів: лимон, лайм, тропічні цитруси. Також в білих винах, крім цитрусів, фрукти відчуваються. Наприклад, абрикос, персик, яблуко, відтінки агрусу – це те, що відчувається в білих винах. Також в білих винах можна відчути дуже цікаві квіткові відтінки: відтінки польових квітів, відтінки, наприклад, солодких квітів, екзотичних квітів. Саме тому, коли ми просто описуємо нашому гостю зрозуміло пляшку вина, кажемо, що тут
залежності від країни може бути різна кислотність. В цьому вині відчуваються відтінки цитрусів, фруктів і квітів. Це простий опис, це біле вино в смаці. Червоні вина мають інший смак. Річ в тому, що на шкірці червоного винограду знаходиться компонент танін, який дає червоним винам характерну терпкість. Тому, коли наші гості вибирають червоне вино, в першу чергу терпкість буде залежати від клімату в країні. Якщо це більш прохолодний клімат, то терпкість буде більш відчутна, більш сильна, і такі червоні вина дуже гарно підійдуть під м'ясо, там різні джерки, сушене м'ясо, там фастфуд, наприклад, смажене м'ясо, все що завгодно. У нас, наприклад, є дуже гарні нарізки хамон та прошутто, як додаткова пропозиція до червоних вин. Також такі сири, як сир з глобою пліснєвою, сир камамбер, сир чеддер – це ідеальні сири для червоних вин через більшу терпкість. Якщо в країні більш теплий клімат і більше сонця, те ж саме Португалія, Іспанія, Італія і ті країни, які я казав, то терпкість буде більш помірна, більш лагідна. Також стосовно смаків, в червоних винах відчуваються відтінки червоних ягід, вишня, черешня, смородина, ожина, лохина, слива, і відчуваються відтінки різних спецій. В основному такі спеції, як перець, чорний перець, червоний перець, болгарський перець і лавровий лист можна відчути. Є країни, де більш екзотичний клімат, там буде більш екзотична почва, ґрунт, і тому в таких винах будуть відчуватися екзотичні спеції, наприклад, ваніль, табак, відтінки шоколаду або кави. Це в основному вина із США, Чилі, Аргентини, Південна Африка або Австралія. От екзотичні відтінки там можна відчути. Тому, бачите, колір червоних білих вин, він же каже, різний смак буде. Стосовно рожевих вин, якщо в наш магазин зайшла сімейна пара, хлопець з дівчиною, дві подруги, і вони не можуть вибрати, що ж взяти, пляшку червоного або білого вина. Тому тут найоптимальніший вибір – це рожеві вина. В рожевих винах відчуваються дуже приємні відтінки в ароматі і смаці рози, полуниці, суниці, лісових ягід. І рожеві вина гарно підходять для свадьб, днів народжень і коли збирається велика компанія гостей. Також рожеві вина гарно підходять до борщу. Якщо ви шукаєте, яке ж вино підходить до борщу, рожеве сухе вино з мінімальною кількістю цукру. Це от стосовно кольору вина. Так, це вже важливе питання. Можете задати його перше. Друге питання я пропоную задавати стосовно солодкості. Тому що солодкість, вона впливає на те, як людина відчує це вино. Є люди сладкоєшки, їм подобаються солодкі вина. Є наші гості, які не люблять солодке, їм подобаються навпаки сухі вина. Давайте вам нагадаю, що якщо на нашому ціннику написано слово «сухі вина», то це мінімальна кількість цукру, тут від 1 до 4 грам на літр цукру в такому вині. Якщо на ціннику написано слово «напівсухе вино», то це від 4 до 18 грам на літр цукру, середня солодкість. І якщо ви бачите напис «напівсолодке вино» на нашому ціннику, то там у нас в таких винах від 18 до 45 грам на літр цукру. Цінник нам дуже з вами допомагає в орієнтації в нашому асортименті, тому що ми там бачимо назву виробника, ми там бачимо сорт винограду на ціннику, ми бачимо колір вина, який там написаний, і солодкість. Солодкість, написи сухі, напівсухе, напівсолодке. Це різна кількість цукрів буде. Якщо наші гості не знають, яка їм підходить солодкість, раджу запитати, уточнююче питання, скільки ложечок цукру ви додаєте в каву або чай. Якщо наш гость каже 0 або 1 ложечка цукру, така людина не любить солодкі, тому їй подобається сухі вина. Ну, мінімальна кількість цукру від 1 до 4 грам на літр. Якщо наш гость каже, що я додаю там 3-4 ложечки цукру, така людина любить середню солодкість. Це напівсухі вина від 4 до 18 грам на літр цукру. Ну, якщо наш гость каже, що він додає там від 4 там, до 8, там, в основному 6 ложечок цукру, то така людина однозначно цукор полюбляє, і тому в винах на нашому гостю сподобається також більш відчутна солодкість. Це вина напівсолодкі 18-45 грам на літр цукру. Нагадаю вам, що ніхто у вина цукор не додає. Цукор знаходиться у винограді. І коли дріжджі з'їдають
цукри, вони виробляють алкоголь. Якщо в нас виходить вино солодке, то дріжджі в певний момент зупиняють, щоб вони не з'їдали ті цукри, які є у винограді, фруктози і глюкоза. І тому в таких винах більше солодкості. Також ми з вами можемо запитати, наприклад, третє питання. Можемо запропонувати, наприклад, їжу, або запитати, з якою їжею наш гость хоче поєднувати вино. Якщо люди кажуть, що морепродукти, риба, то це білі вина підійдуть. Якщо м'ясо, то в першу чергу тут червоні вина підійдуть. Рожеві вина універсальні, вони як і до риби, так і до м'яса гарно підходять. Стосовно сирів, прошу запам'ятати, сири – це взагалі найуніверсальніша гастрономія. Це те пропозиція, яка підходить до міцного алкоголю, сири можна запропонувати, до пива, до червоного, білого або до рожевого вина. Після того, як ми запропонували нашому гостю додатковий товар, наприклад, до білого вина там сир камамбер, чеддер, рошфор або сир ломтиками, або до червоного м'яса можемо запропонувати м'ясо. Після цього в прикасовій зоні ми нашому гостю, коли він, наприклад, йде з пляшечкою вина, ми в прикасовій зоні також ще раз озвучуємо стосовно додаткових товарів, які є саме в прикасовій зоні, спитаємо стосовно бонусної карти, ну і озвучуємо суму покупки і питаємо, чи готівка, чи карта підходить. Стандартний рівень обслуговування. Тому тут, коли гость заходить, даємо час, щоб людина походила по магазину, після цього там, де наш гость зупиняється, підходимо і питаємо, чи можемо ми допомогти з вибором напою. Якщо людина каже так, задаємо уточнюючі питання стосовно солодкості. Так само і це стосовно міцного алкоголю, там теж різна солодкість. І стосовно пива. Там теж світле, напівтемне або темне пиво теж має різну солодкість. Стосовно кольору, це, як ви бачите, теж впливає на смак, особливо у винах. І пропонуємо гастрономію обов'язково. Стосовно нашого більш професійного рівня, тут що головне? Це, щоб ми з вами просто і зрозуміло пояснювали нашим гостям доволі складні речі. Наприклад, стосовно клімату в різних країнах. Якщо ви нашому гостю розкажете, що в нашому асортименті смак вин залежить від клімату, кількості сонячних днів в різних країнах, і покажете, що на наших цінниках вказана країна виробництва, в принципі, наш гость зможе орієнтуватися і самостійно після цього. Ну, як я казав, що в більш теплих країнах менше відчувається кислотності і терпкості в червоних і білих винах. Ну, а в прихолодних країнах, де менше кількість сонячних днів, може бути більше дощових або пасмурних днів, там Франція, Німеччина, Австрія, Україна, частково Чилі, частково Аргентина, то тут буде більш гастрономічна, більш відчутна терпкість і кислотність, як в червоних, так і білих винах. Тому вони дуже гарно підходять саме під їжу вина з цих країн. Також, якщо ми з вами простою мовою нашим гостям пояснимо, від чого залежить собівартість вина. В нас в асортименті є вина різного цінового сегменту, дорогі вина, преміальні. Там виноград вирощується на пагорбах або в горах. Це виноград, який отримує максимальну кількість сонця на пагорбах і в горах. Також в горах не так сильно змінюється погода, не так сильно, значить, вітер приносить дощові тучі, тому там завжди така більш стабільний клімат в горах. Саме тому в горах виноградники коштують дорожче і на пагорбах, і їх доволі важко садити, тому що там тільки вручну можна виноград посадити, і тільки вручну люди повинні цей виноград зібрати. Також для вин, які коштують від 400 до 1000 гривень, використовується тільки перший віджим виноградного соку. Це найякісніший сік, де найбільша кількість вітамінів, нектаринів, цукрів. Також вина преміального цінового сегменту, крім того, що вручну зібрані, перший віджим виноградного соку, вони ще доволі довго витримуються в дубових бочках. Особливо для червоних вин це важливо, тому що чим довше червоне вино в бочці витримується, тим менше буде відчуватися терпкості в ньому. І червоні вина в нашому асортименті, вони можна зустріти в діапазоні від 400 до 1000 гривень, вони витримуються там 4 роки, 5 років можуть витримуватися. Є, наприклад, вино Луна Негра, яке якраз 5 років в бочці і витримується. Стосовно вин середнього цінового сегменту, чому вони коштують від 200 до 400 гривень?
Тут виноград також збирається вручну, але то трошечки дешевше коштує земля. Це не верхівка схилів гір, а низина гір. Тому там легше людям збирати виноград. Або там не сильно високі пагорби, теж легше збирати виноград, і цей виноград легше садити. Також стосовно, скажімо так, меншої вартості, тут використовується, наприклад, другий віджим виноградного соку, тому собівартість буде менше. І в таких винах використовується менша витримка в дубовій бочці від 1 до 2 років. Саме тому такі вина, вони коштують трошечки дешевше, від 200 до 400 гривень за пляшку. Якщо ми бачимо воно в ціновому діапазоні від 100 до 200 гривень, то такі вина, вони в першу чергу на більш дешева собівартість за рахунок того, що виноград легше збирати. В основному виноград росте на рівнині. У вин в діапазоні від 100 до 200 гривень. На рівнині виноград можна збирати, як щоб люди його збирали, також виноград можна збирати за допомогою комбайну. Комбайн їде і щотками зріває цей виноград. Тому собівартість трошечки бюджетніша. Також менша собівартість через те, що тут використовують другий, третій віджим виноградного соку, і менше витримують в бочках від там пару місяців до півроку. Тому це називається столові вина, вони коштують недорого, але це теж якісні вина, зроблені з винограду. Такі вина доволі легко п'ються. І чому кажуть столові вина? Тому що вони чудово підходять під стандартну їжу. Наприклад, в Італії столові вина чудово підходять під піцу, під пасту, макарони це. У Франції є 364 сорти сиру, тому в них під їхні вина дуже багато сирів є. У нас в Україні люди столові вина дуже люблять поєднувати з класичними гарнірами, там картопля, умовно кажучи, або котлетка, така стандартна їжа. Грузія – це країна, які вперше почали так масово в історії робити вино. І там є такий сорт винограду Сепіраві червоний, який дає приємні відтінки вишні, черешні, відтінки спецій. Грузинське вино чудово підходить до шашликів і смаженого м'яса. Сорт винограду Сепіраві тут якраз дуже гарно під м'ясо смакує. Тому бачите, від чого залежить собівартість? В першу чергу від технології виробництва. Як виноград збирали вручну або комбайн? Віджим виноградного соку, перший, другий або третій, в Європі більше ніж 3 рази не можна видавлювати сік з винограду. І третій фактор – це витримка в дубовій бочці. Ви якраз от витримку можете запам'ятати, якраз оцей фактор впливає на вартість найбільше вина. Коли наші гості питають, а як же з винами, які коштують до 100 гривень, все просто, це в першу чергу вина з України, Молдови або Грузії. І такі вина в наших країнах дозволено виноград видавлювати більше ніж 3 рази. Тому вина до 100 гривень теж зроблені з винограду, тільки виноградний сік 4-го або 5-го віджиму. Ну і там мінімальна витримка в бочці або взагалі в бочці не витримується. Тому вона і коштує до 100 гривень. Дуже вас прошу нашим гостям пропонувати, якщо наш гость каже, що я хочу воно, наприклад, біле. Хочу, щоб вино було там з різною солодкістю, від середньої до сильної солодкості. Дуже вас прошу, щоб ми пропонували 3 різних пропозиції: преміальний сегмент, і кажемо, що там ручний збір, гарна витримка в бочці. Якщо людина каже, що це дорого, пропонуємо середній ціновий сегмент. Тут вино трошки менше витримується в бочці. Ну і якщо треба щось ще бюджетніше, вина столові від 100 до 200 гривень, там, де взагалі в бочці вино витримується мінімально. Тому якраз коли ми пропонуємо, або, наприклад, наш гость каже, що хоче вино там червоне, там з певною середньою солодкістю, наприклад, напівсухе, ми з вами можемо запропонувати, коли є чітка пропозиція, є чіткі побажання гостя, щоб була середня солодкість і колір червоний, можемо запропонувати напівсухе вино з різних країн: з Франції, Італії, Іспанії, України, Молдови. Там, або, наприклад, з там Чилі, умовно кажучи. Тобто тут саме головне запам'ятати, що в нас є вина з різних країн, і ми з вами можемо червоне або біле, або рожеве вино запропонувати з 3 різних країн. Чому це важливо? Тому що коли наші гості бачать, що ми пропонуємо тільки 1 пляшку вина, в них зразу закрадаються сумніви, а чи не хочемо ми цю пляшку вина конкретно одну втюхати, впарити. Можливо, ця пляшка вона не смачна, або і вона не популярна, її ніхто не бере. Саме тому дуже важливо, щоб ми запропонували як мінімум 3 різних позиції,
наприклад, з трьох різних країн, щоб у людини був вибір. І наш гость самостійно вибере, що він хоче. І не забувайте тут стосовно цього рівня теж розповідати про країни, що є більш прохолодні країни і більш теплі країни, бо це доволі важливо, це впливає на смакові характеристики. Також так, наступний наш рівень. Так, секундочку, туди презентацію відправив. Інтуїтивний. В першу чергу прошу вас звертати увагу, коли наш гость заходить в магазин, ви його привітали. Після цього ведете час, щоб наш гость адаптувався в магазині, півхвилинки, хвилинку походив, подивився, де в нас знаходиться вино, пиво, місний алкоголь, де в нас акційні пропозиції є. І в цей момент людина дивиться головою або вверх, або посередині нашого стележу, або може дивитися вниз стележу. Значить, якщо наш гость дивиться вверх, це означає, що в нього є певні побажання стосовно більш дорогих витриманих вин, де виноград збирається вручну. І тут це треба словами ще раз підтвердити, що коли людина дивиться вверх на пляшки вина преміального сегменту, де вино може коштувати від 400 до 1000 гривень за пляшку, ми кажемо, що це вино унікальне, вино там з такої-то країни, Франції, Італії, Іспанії або США. Тут у нас виноград вирощується на схилах гір або пагорбах, земля, на якій найбільша кількість сонця, тут у нас перший віджим виноградного соку, тому найбільша кількість вітамінів і аромату і смаку буде в цих винах, і більша витримка в бочці. Оці фактори впливають на те, що це преміальне вино. Коли людина дивиться посередині, тут, знову ж таки, цей сегмент може бути від 200 до 400 гривень, тут нам треба, знову ж таки, простою мовою пояснити, що менша собівартість в першу чергу полягає в меншій витримці в дубовій бочці. Хоча також виноград збирається вручну, і або перше, або друге віджим виноградного соку. Те, що ми з вами тільки що казали, коли людина дивиться посерединці. І якраз от люди, які дивляться посередині, вони найбільше вимагають уваги до себе. Тому що людина, яка дивиться уверх, в принципі, ця людина, цей наш гость, розбирається у вині, він розуміє, що він хоче, він знає, що таке вина з Бордо. Це регіон у Франції, де використовується три сорти винограду: Каберне Совіньйон, Каберне Фран, Мерло, і бордоські вина можуть дуже довго витримуватися. Так само, як вина з іспанського регіону Ріоха, сорт винограду Темпраніллю, або італійські вина з регіону Тоскана, місцевість К'янті. Це теж доволі преміальні вина. Вони насичений смак мають, вони мають приємну терпкість. І ці вина самі по собі – це такий, як витвір мистецтва, які люди роблять вручну. Плюс гарна витримка. Тому люди, в принципі, ці вина знають, вони готові, наприклад, за це платити. Люди ж, які дивляться посередині, вони, в першу чергу, не зовсім розуміють, за що вони платять. Чому одна пляшка з Франції, Італії коштує 400 гривень, а інша пляшка коштує 200 гривень? Також саме тут дуже важливо, щоб ми розповідали про колір вина, який, як впливає колір на смак вина, в білих винах – кислотність, цитруси, фрукти, квіти, в червоних винах – терпкість, червоні ягоди, спеції або прянощі, в рожевих винах – відтінки рози, полуниці, суниці або лісових ягід. І тут головне також люди, які дивляться по центру, питати стосовно солодкості. Тому що тут люди не орієнтуються, чим відрізняється вона суха від напівсолодкого. Тому, будь ласка, витратіть 2-3 хвилинки, поясніть нашим гостям, що на ціннику означають ці слова. Сухе вино, ще раз нагадую, від 2 до 4 грам на літр цукру у вині буде. Це вино з мінімальною солодкістю. Вино з середньою солодкістю буде писатися напівсухе від 4 до 18 грам на літр цукру. І напівсолодкі вина для тих, вина для тих, хто любить солодке, 18-45 грам на літр цукру. І тут вже наш гость, ви коли це розповідаєте, здаєте уточніше питання по кольору, по солодкості, також стосовно ціни можете тут уточнити, наприклад, в якому ціновому сегменті вибираєте вино, або там чи є пропозиції, або чи є побажання за ціною. Ну і тут же гость каже, коли дивиться по центру, на яку суму, мовно кажучи, він розраховує. Стосовно тих наших гостей, які дивляться вниз, вибираючи напої. Внизу у нас по планограмі знаходяться бюджетний ціновий сегмент, бюджетний міцний алкоголь, бюджетні вина. Стосовно вин, гарні вина, вина, в яких виноград вирощується тільки на рівнині, а не на пагорбах і в горах. На рівнині земля для виноробів коштує дешевше. Також цей виноград на рівнині можна збирати з допомогою комбайну.
Тому це вже дешевше. І другі, треті віджими на радну соку, і менша витримка в бочці там пару місяців. Ці фактори роблять так, що ці вина коштують недорого, а але за ці гроші людина отримає все, що вона хоче від вина: смак, аромат, різні відтінки кислотності або терпкості, залежить від кольору вина. Також стосовно інтуїтивного рівня, зараз я вам буду розповідати, як різні люди, як вони приймають рішення. Зараз буде психогеометрія, така у нас справа. Я про це буду розповідати. І останній наш рівень продажів – це особистий рівень. В основному ви його досягаєте, коли вже в магазині пропрацювали там 3, 4, 5, 6 місяців або рік. Особистий рівень – це коли ваші постійні гості, вашим гостям комфортно з вами. Ви абсолютно, скажімо так, простою мовою, те, що я вам тільки що зараз розповідав, пояснюєте, чим відрізняється вартість вина або смак вина. Ви задоволенням розповідаєте гостям, які додаткові товари можна підібрати під вино, пиво або міцний алкоголь. Також стосовно особистісного рівня. Тут ви, скажімо так, ви вже досягаєте такого моменту, що вам комфортно з іншими людьми, і, наприклад, вашим колегам комфортно з вами, наприклад, територіальному менеджеру або регіональному директору. Саме тому я завжди кажу: якщо ви вже досягли цього рівня, вам треба обов'язково треба рости далі по кар'єрних сходинках. Треба вже йти на посаду адміністратора магазину, щоб підвищувати також свій матеріальний добробут. Також треба після цього йти в офісні посади. У нас дуже багато різних є вакансій: від менеджер по персоналу до вакансій відділу комерції або маркетингу. Будь ласка, дивіться, тому що ви вже навчилися найголовнішого. Ви навчилися працювати з іншими людьми, і ви навчилися простою мовою пояснювати складні речі. Це, мабуть, найголовніше в нашій роботі. І далі, будь ласка, вакансій дуже багато. Ви знаєте специфіку нашої роботи, тому далі по керівних сходинках. І я вас дуже прошу не стіснятися. Якщо ви бачите таку вакансію, наприклад, в інтернеті, обов'язково пишіть на неї, наприклад, в офіс або на посаду територіального менеджера, або на адміністратор вам і так запропонують. Обов'язково далі старайтеся рости по керівних сходинках, тому що це важливо, і це якраз вас буде більше розвивати. Стосовно нашої основної сьогодні теми, це такий метод, як психогеометрія. Зараз подивлюся, що ви в чатіку написали. Добре, зрозумів, хто доєднався. Так, стосовно психогеометрії, колеги, прошу вас уважно подивитися зараз на екран. Ви побачите 5 фігур. Ви побачите квадрат, ви побачите коло, ви побачите трикутник, ви побачите прямокутник і ви побачите зігзаг або молнія. Тут по-різному цю фігурку можна називати. Прошу вас прямо зараз в чатіку написати, з якою фігуркою ви себе асоціюєте. Зараз я спочатку ви це напишете, я вам розповім, що таке психогеометрія, звідки вона з'явилася. Давайте 30 секунд, прошу, будь ласка, подивіться на картинку. Ви ще не знаєте, що яка фігурка означає. Ви зараз приймаєте рішення так більш емоційно, яка фігурка вам подобається візуально. І от зараз ми перевіримо, наскільки ви добре себе знаєте. Прошу, щоб кожен з вас написав, з якою фігуркою ви себе асоціюєте. Так, зараз дивлюся, вже колеги почали писати: коло, коло, трикутник, трикутник. Так, колеги, будь ласка, пишіть. Буквально 2 секундочки, я вас відволіку. Напишіть в чатіку, з якою фігуркою ви себе асоціюєте. Знову ж таки, тут мені про це цікаво, і вам буде цікаво перевірити. Знаєте, тут головне, як ми себе гарно знаємо. Це важливо. І давайте розповім. Так, колеги, ще раз прошу, напишіть в чаті, коли щось маловато. У нас зараз 15, а написало не так багато. Всього-то семеро написали. Ще семеро, будь ласка, просинайтеся. Напишіть фігурку, яка вам подобається. І так, значить, психогеометрія – це американська методологія, яка була розроблена для того, щоб в Америці продавці, консультанти або люди, які працюють з іншими людьми, наприклад, в продажах, вони могли орієнтуватися, як
з різними психологічними характерами людей можна взаємодіяти, що можна одним людям казати, і що не можна казати іншим людям, як приймають рішення одна категорія людей, а інша категорія людей це ж саме рішення бути приймати абсолютно по-різному. І абсолютно так само в Америці, коли людина влаштовується на роботу, її теж просять намалювати, з якою фігуркою ви себе асоціюєте. Таким чином, менеджери з персоналу дивляться і розуміють, який характер у людини. І чи підходить ця вакансія? Наприклад, треба вакансію, треба бути дуже уважним. Зараз я вам поясню, яка фігурка підходить, наприклад, на вакансію, треба увага. А є вакансії творчі, і є теж певна фігурка. Там навіть дві фігурки, які підходять для творчих професій, або є, наприклад, вакансії, де треба і уважність, і треба певна там раціональність. Є і такі фігурки, які показують HR-ам, чи підходить ця людина на цю вакансію або ні. Нам же з вами, ми сьогодні не будемо казати про HR. Ми з вами сьогодні будемо говорити в першу чергу, як різні гості вибирають напої в нашому асортименті, і як вони приймають рішення. Колеги, ще дописали трохи. Все. Окей, будемо тоді починати. В першу чергу, різна фігурка означає різний характер людини. І тут є критерії кожної фігури будуть. Також у нас буде, як люди приймають рішення, також аргументація на користь потреби, яка у наших гостей різна, і що не можна казати або що не можна робити з різними нашими гостями. І як їх можна розпізнати, теж трошечки про це розповім. Почнемо ми з вами з кола. Так, коло, якщо ми подивимось, це в нас фігурка, яка нагадує сонечко. Коло – це в нас фігурка, яку можна, якщо її, наприклад, дотронутись до кола, то можна покотити. Це як такий, як м'ячик фактично виглядає. Тому коло – це люди, які чують, що їм кажуть, і вони можуть інколи змінити рішення. Коло – це, якщо подивитися, вони як сонечко виглядає, ця фігурка, тому вони доволі приємні спілкування. Коло – це люди доволі доброзичливі. Ну і давайте поговоримо, які ж критерії у цих людей. В першу чергу, це люди, які люблять бути в центрі уваги, це люди доброзичливі, це одна з тих категорій людей, коли вони заходять в наші магазини, з ними з задоволенням можна поспілкуватися, і взагалі такі, знаєте, люди, які комфортні в спілкуванні, і вам після цих людей, після наших гостей, які є колами, навіть настрій у вас покращується, тому що ну, от, гарний настрій ці люди несуть усюди. Доброзичливість, добродушність. Вони коло доволі щедрі люди. Вони, в принципі, особливо в Америці, такі люди більше чайові залишають в ресторанах, барах. Ну, тому коло дуже люблять в сфері обслуговування через це. Також це люди доволі довірливі. Коло – це фігурка, якщо ви щось, свою точку зору аргументуєте, то коло слухає, що ви йому кажете. Це дуже важливо. Це люди безконфліктні. Також коло, їх можна розпізнати, що це доволі балакучі люди. Вони люблять розмовляти. Тому тут, якщо, наприклад, наш гость говорить з високим тембром голосу або говорить доволі гучно, то це якраз коло. Тому що ця людина, вона багато спілкується, і вона звикла, що в магазині, що з друзями доволі голосно говорити, щоб її почули. Гучність самого голосу доволі відчутна. Буває навіть так, що коло можуть бути і скромні. Буває так, але все одно ці люди вони говорять тихіше, але все одно вони доволі багато люблять поговорити, пошуткувати, якийсь анекдот розповісти або якусь цікаву історію. Також саме такі люди люблять розповідати відгуки стосовно вина або міцного алкоголю. Коли вони заходять і кажуть, ось це вино мені сподобалось. Наприклад, а це вино або це міцний алкоголь не сподобався, або це пиво. Тому вони просто. Але доволі коректно завжди кажуть, що їм сподобалося, що ні. Одним словом, те, що ці люди люблять бути в центрі уваги, це однозначно. Стосовно, як вони себе поводять. Значить, в основному ті люди кола, які говорять більш тихим голосом, вони дуже люблять жестикулювати руками. Тому вони там щось руками показують, і зразу по цьому ви можете впізнати, що перед вами коло. Тобто це більш темпераментна людина. Стосовно, ну, до речі, ті люди, які говорять більш гучно своїм голосом, вони теж люблять руками щось жестикулювати, це теж показує про їхній темперамент і високий темперамент. Стосовно коло,
навколо це люди комфортні спілкуванні, і як вони поводять себе поглядом. Це називається невербаліка. Якщо коло розмовляє з вами або щось вас питає, він дивиться на вас. Як тільки ви рукою показуєте на пляшку вина, міцного алкоголю або пива, то коло дивиться на цю пляшку, про яку ви розповідаєте. Тобто певна невербаліка, це означає, що якщо ви з ним говорите, він дивиться на вас. Якщо ви щось показуєте, він дивиться туди, куди ви показуєте. Це теж доволі важливий фактор. Стосовно кола, як він приймає рішення? Коло – це люди, які люблять бути в центрі уваги. Тому в першу чергу, якщо можна розповідати, що в них на телефонах рінгтони, це, знаєте, суперпопулярна пісня цього року. Або там суперпопулярний трек цього року. Зразу по рінгтону навіть можна здогадатися, хто перед вами. І також, так як люблять бути в центрі уваги, то для кола дуже важлива думка інших гостей, що вони думають про пляшку цього вина, пива або міцного алкоголю. Тому є гарна фраза для кола, що вчора-позавчора наш постійний гість або там, не знаю, людина брала цю пляшку вина. Наступний день, приходячи за кавою, наш гость розповів мені, що в цьому вині відчувається приємна терпкість червоного вині, приємні відтінки червоних ягід і гарне співвідношення ціни та смаку. Ось такий опис, коли коло чує, що хтось, особливо з постійних гостів, купував таку ж пляшку вина, на яку коло звернуло увагу. І коли ми озвучимо, що в цьому вині відчувається одна-дві смакові характеристики і гарне співвідношення ціни та смаку, оце якраз та фраза, така, на яку дуже гарно реагують люди з характером коло. Також коло, коли вони вибирають пляшечку вина в нашому асортименті, вони дивляться, скільки в стелажі знаходиться пляшок. Так як вони люблять брати популярні напої, які подобаються всім іншим, то вони дивляться, значить, одна на одному стелажі у нас, наприклад, три пляшки, а інша пляшечка, шість пляшок в глибину знаходиться. І коло може, скажімо так, помилково подумати, що там, де шість пляшок стоять, це вино не смачне, його не беруть. А там, де три пляшки, там вино смачне, його беруть. Тому це доволі часто от помилка коло. Насправді це не так. Я таким людям пояснюю, що навпаки, якщо товару більше, це означає, що статистично його більше привозять, його більше беруть. І тому в нас такого товару більше на складі, ми можемо повністю заповнити всю глибину стележу, там шістьма пляшками вина. А там, де залишилося одна, дві, три пляшечки вина, то цього вина або нема вже у постачальника, або не так воно популярне, тому його, наприклад, там не так часто замовляють. Тому тут трошечки інша статистика. Тому статистично от коло дивиться на популярність напоїв саме по стележах. Де більше пляшок, там вони вважають напій менш популярним. Це якраз головна помилка кола. Також коло любить ажіотаж. Якщо ми кажемо, що цей напій остання пляшечка, або там цей напій популярний, його часто беруть, знову ж таки, коло на такі фрази дуже гарно реагує, і він приймає рішення, що я хочу взяти точно такий же напій. Тобто, одним словом, коло – це ті люди, які люблять бути в центрі уваги, і для них важливо брати популярний бренд вина, або популярний бренд міцного алкоголю, популярний бренд пива. Для них важливі відгуки інших гостей. І для них важлива статистика візуальна, скільки пляшок знаходиться, значить, на наших поличках. Також коло любить поговорити з нами, з продавцями, консультантами, гарний контакт підтримує. Якраз коло – це ті люди, які ми можемо розповісти, як у нас цінник побудований, від чого залежить смак вина від клімату в країні, від чого залежить вартість вина, від там, як збирали виноград вручну комбайном, віджим виноградного соку і витримка в боці. От коли ми колом розповідаємо оцю інформацію, вони також і своїм друзям або своїм знайомим теж саме розповідають. Тому, якщо у вас є можливість, розкажіть трошечки, як наш цінник побудований, щоб людина орієнтувалася в наших цінниках і як там по ним можна підбирати солодкість вина, наприклад. Стосовно аргументації, історія підходить для кола. Ви можете розповісти про країну, там, теплий або холодний в ній клімат. Популярність – це аргументація, що це вина популярна, його часто беруть, це для кола ідеально підходить. Ажіотаж, що це пляшечка там остання, і там останні, наприклад, ну да, там остання пляшка – це якраз ті слова, які дуже гарно
коло на них реагує, і вони готові таку пляшечку останню, наприклад, купити. Також емоційні фактори. Ми кажемо, що тепла країна, більш прохолодна країна. І от з кола дуже важливо не казати різких слів. Наприклад, на біле вино, кисле вино не казати. Краще казати зі смаковими підсвітом, що відчувається помірна, середня кислотність в білих винах, ну а в червоних винах там помірна, середня терпкість. Тобто, щоб не було різких слів. І також ферментація – це те, що ви, коли наш гость питає стосовно смаків вина, ви показуєте рукою 2-3 різних пропозиції, і якраз він дивиться, що ви показуєте. Також коло любить, це люди люблять спілкуватися, тому вони не дуже сильно уважні, вони можуть щось забути, про що ви їм розповідали. Саме тому показуєте на пляшку рукою. Тоді коло краще реагує. І ще коло, так як це люди, які в першу чергу більш емоційні, можна взяти пляшечку вина з полички, дістати і дати колу в руки. Людина коло, вона покрутить цю пляшечку, подивиться, і в принципі вже після цього він цю пляшку з рук не захоче відпускати. Тому тут ще такий є більш тактильний контакт, наприклад. І людина, коли цю пляшечку бере, все, вони подивилися, ну окей, і ціна підходить, і там, і смак, те, що ми описали простими трьома словами, підходить, все, беру. Стосовно, що не можна робити з колами, сухість фактів. Колам не дуже сильно цікаво, значить, яка тут кількість конкретно алкоголю. Коло не дуже сильно цікавить, яка тут, наприклад, сорт винограду або який тут регіон. Їх в першу чергу цікавить більш емоції, які можна отримати від вина і смак. Цитруси, фрукти, цей там ягідні відтінки або відтінки спецій, прянощів. Все якраз це в описі найкраще реагують саме коло зі своїм більш емоційним характером. Що також не можна робити? Не можна проривати контакт. Особливо, коли там приїжджає постачальник, інколи ми можемо відволіктися, і коло в цей момент може себе відчувати як покинутим, йому не до кінця щось розповіли, і він може взагалі нічого не купити, ця людина може піти з магазину. Тому дуже важливо, щоб ми вже завершили нашу консультацію до кінця, запропонували три пропозиції, ну і після цього нашого гостя розрахували. І після цього вже переходити до, наприклад, постачальника, який привіз нам товар. Ну що, давайте подивимось, хто з нас коло. Так, зараз чатик відкрию. І так, Олексій, чи знаєте ви себе? Катерина, чи знаєте ви себе? Лєна, чи знаєте ви себе? Напишіть, будь ласка, нам два слова, чи знаєте ви себе? Ви людина, яка любить спілкуватися, ви люди, які любите бути в центрі уваги, тому вам подобається, щоб напій був там відомий бренд і щоб цей напій був популярним. Або навпаки, ви так себе не відчуваєте. Просто цікаво, наскільки ми, кожен з нас, наскільки ми знаємо гарно себе. Напишіть, будь ласка, в чаті. Так, ми переходимо з вами до наступної фігурки. Зараз вип'ю водички і продовжимо. Так, і наступна фігурка – це у нас трикутник. Трикутник, якщо ми подивимось, це фігура з трьома рівними, рівнобедреними сторонами, а це означає, що трикутник доволі важко переконати, його важко якби перекинути. Да? Також ця фігурка, якщо ми на неї подивимось, вона нам нагадує, як піраміду. Людина, вона хоче рости по кар'єрних сходинках, і вона від самого низу хоче досягати самого верху. Саме тому трикутники це підсвідомо ті люди, які мають характерні лідерські якості. Це люди, які готові рости по кар'єрних сходинках, це люди, які впевнені в собі, це люди чистолюбиві, це люди енергійні трикутники. Також це люди по-гарному егоїстичні. Трикутника не так сильно цікавить думка інших людей. І не так сильно цікавлять те, що інші люди відчувають в ароматі і смаці вина, пива або міцного алкоголю. Трикутники цікавлять, що вони в цьому напої будуть відчувати. Також трикутники більш елегантно одягаються. Вони люблять інколи підкреслювати свою значимість. Ну, наприклад, люди можуть сказати: от я вже там перепробував у вашому магазині там 200-300 різних вин, тому
Вони можуть сказати, що я вже розбираюся в нашому в магазині. І, в принципі, особливо, коли ви приїжджаєте на заміни, ви не знаєте постійних гостей, у трикутника по цьому може зразу впізнати. Тобто людина, яка, в принципі, знає, що вона хоче, і хоче підкреслити свою значимість, або там більш дорогим напоєм, або сказати, що там людина багато що в цьому житті вже пропробувала або бувала в різних країнах. Тобто є вже певний досвід подорожей і дегустації різних вин або різного міцного алкоголю. Також трикутники доволі впевнений погляд мають, така впевнена невербаліка. Коли ви з ними розмовляєте, трикутники дивляться не на пляшку, на яку ви показуєте і пропонуєте йому, а трикутник дивиться на вас. Він таке враження, що як лазером пропалює вас. Річ в тому, що трикутники це люди в першу чергу, вони люблять рости по кар'єрних сходинках, у них це виходить. І дуже часто це або власники бізнесів, або якісь директори, або там якісь менеджери середньої або вищої ланки. І саме тому трикутники чому дивляться на вас? Вони дивляться, як ваша міміка поводить. Річ в тому, що ці люди знають, якщо люди обманюють або люди кажуть щось невпевнено, тоді міміка це видає. Починаються різні гримаси, і це навіть на лиці можна побачити такі певні м'язові скорочення, коли ми щось невпевнені або кажемо щось, що не є правдою. От саме тому трикутник саме на вас дивиться. Тому якщо ми впевнено, чому я кажу, щоб нам треба запам'ятати три слова про білі, червоні, рожеві вина. Нам це треба це запам'ятати фізично як вірше. Що в білих винах є кислотність, помірна, середня, відчутна, цитруси, фрукти, квіти. В червоних винах є терпкість, як і кислотність, вона залежить від клімату в різних країнах, теплий або холодний клімат. Також в червоних винах, крім терпкості, відчуваються червоні ягоди, спеції, прянощі. Ну, а в рожевих винах роза, полуниці, самиці, лісові ягоди. Тому що коли ми це впевнено кажемо, ці слова, тоді в нас наше лице не дає нам різні м'язові скорочення, коли ми щось ми це впевнено сказали, і трикутник це побачив. Також для трикутників доволі важливо, коли вони так дивляться, якщо ми в чомусь не впевнені. Ми, як продавці-консультанти, то трикутники дуже поважають, коли ми беремо пляшку вина і читаємо етикеточку. Там, що це за сорт винограду, або що це за регіон, або там, ну, умовно кажучи, там, в першу чергу ці фактори, сорт винограду і регіон, в якому вирощується, і країна, в якій вирощується цей виноград, з якого робиться вино. Чому трикутники це поважають? Тому що вони розуміють, неможливо в цьому житті все пам'ятати. І якщо ви не впевнені, то ви перевіряєте цю інформацію, взяли швиденько етикеточку, подивилися і сказали коректну інформацію. Оце трикутники будуть вам довіряти, і вони будуть доволі часто до вас приходити. Стосовно прийняття рішень, вигода. Трикутникам дуже важливо, щоб було гарне співвідношення ціни та смаку. Особливо трикутники люблять вибирати вина по акції в ціновому діапазоні, дорогі вина, преміальний сегмент, або вина середнього цінового сегменту від 200 до 400 гривень, вина, які гарно витримані в бочках, ручний збір винограду, перший або другий віджим виноградного соку. І от коли ще трикутник бачить таке вино, яке вони знали, що раніше коштувало на 30-50 гривень там дорожче, а зараз є акція, от тоді ця вигода, і трикутник зразу любить таке вино взяти. Також стосовно самостійності вибору, трикутнику не цікавить думка інших наших гостей, що інші наші гості думають стосовно смаку і аромату цього напою. Трикутника в першу чергу цікавить свої враження від напою. Також співвідношення ціни та якості. І тут якраз дуже гарно, коли ми кажемо, що в цьому вині гарна витримка, і от ручний збір винограду, і це вино, на яке ви дивитесь, це дуже гарне співвідношення ціни та смаку, або це ідеальна пропозиція за цю ціну, або ми кажемо цікавий вибір за цю ціну, тому що довше довга витримка, ручний збір і перший віджим виноградного соку. Тому, коли ми озвучуємо характеристики вина, від чого залежить і що гарна ціна, от тоді трикутник розуміє, за що він платить свої чесно зароблені гроші. Стосовно аргументації. Тут чіткі аргументи стосовно, там треба запитати і запропонувати вино по кольору, тому що колір – це різний смак вина, солодкість вина. Також дуже важливо запитати, з якою їжею трикутник хоче вино спробувати, м'ясо або сир, м'ясо, сир, морепродукти,
Як ми вже зрозуміло, тут різні вина підходять. Також трикутники – це ті люди, які люблять, щоб їм дали свободу вибору. Тому тут дуже важливо запропонувати три вина з трьох різних країн. Ну або, наприклад, якщо питають червоне вино або біле вино, то якщо одна країна, то щоб це була три вина з різними етикетками від трьох різних виробників. Це важливо, тому що трикутники, коли їм пропонують тільки один товар, вони зразу на це погано реагують. Вони думають, що саме цей товар, проте всі консультанти хочуть втюхати, впарити, і це вино або міцний алкоголь не смачний, його не беруть. Саме тому, коли ми пропонуємо три різних напої від трьох різних виробників або трьох різних країн, от тоді, коли є за свободу вибору, трикутник з задоволенням цей вибір робить, ну і приймає рішення, бере цю пляшечку, йде на касу. Стосовно трикутників, вони також люблять задавати інколи уточнюючі питання. І от уточнюючі питання, коли вони задають, вони дивляться саме на вас. І вони можуть задати, що це тут за сорт винограду, а що тут за регіон, можуть запитати. І тут якраз, якщо вони впевнені, то беріть пляшечку, перевертаєте етикеточку і подивіться, що там написано. От тоді трикутник буде розуміти, що ви не щось розповідаєте з голови або щось придумаєте. Ви розповідаєте те, що є в цьому вині. Стосовно, що не можна робити з трикутниками, давати забагато емоційної інформації стосовно екзотичності напою, стосовно, значить, там, що це унікальні смаки, унікальні відтінки фруктів, цитрусів. Тобто емоційні слова на трикутників не діють. Вони розуміють, що є певна ціна і є певна собівартість цього виробництва. Також вони розуміють, що кожного сорту винограду є свій аромат і смак, і тому вони можуть, ну, запитати, чим одне вино може відрізнятися від іншого стосовно сортів винограду. Різні сорти винограду мають різну терпкість, різну кислотність. Це головна якраз характеристика, різні відтінки будуть цитрусів і фруктів. Тому, коли ми кажемо цю фразу, що вони будуть різні, тут якраз ми не оманюємо, ми не продумуємо якісь фрукти з голови. Ми просто кажемо, що різні сорти винограду дають трошечки різні відтінки в ароматі та смаку. І це важливо. І це трикутник зрозумів, окей, ви вино розумієте таким чином, і він розуміє, окей, ви не продумували йому тільки що опис з голови. Також стосовно думки інших людей, трикутник на це не діє, тому що думають про це вино, місцевий алкоголь, інші гості, це на трикутників взагалі ніяк не впливає на їх вибір. Так, ну що, хто з нас трикутник? Давайте подивимось. Так, Людмила, ви трошечки запізнилися на годинку. Так, нічого страшного. Так, значить, стосовно трикутників. Олена. Трикутник Олена, напишіть, будь ласка, чи взнаєте ви себе? Так, щось дуже багато у нас колег, щось мало хто написав, з якою фігуркою ви себе асоціюєте. Колеги, хто приєднався або хто вже слухає, будь ласка, запишіть, з якою фігуркою ви себе асоціюєте. Це важливо. Так, стосовно наступної фігурки, це в нас буде квадрат. Квадрат цікавий. Олена написала на 90%, вона трикутник. Чудово, Олена, от ви якраз людина, яка дуже добре може рости в кар'єрних сходинках. Якщо вам пропонують посаду, спочатку адміністратора, потім, наприклад, посаду вам запропонують територіальний менеджер, а потім якусь посаду в офісі, ви не відмовляєтеся. Ви якраз та людина, яка це любить рости в кар'єрних сходинках з задоволенням. У вас, мабуть, є лідерські якості. Тому уважно дивіться на вакансії, скажімо так. Стосовно квадрату. Квадрат – це ті люди, які люблять порядок. Цих наших гостей ми можемо переплутати з мерчендайзерами, тому що є наші гості, які заходять, інколи люблять поправляти пляшки, підвигати пляшки, щоб вони рівномірно стояли. І якраз так само можемо подумати, що це не на гості заходить, а мерчендайзер. Значить, квадрат – це фігурка, яка має чотири однакових рівнобедрених сторони. Квадрат – це та фігура, яка асоціюється з порядком. Квадрат – це люди схильні до аналізу, вони дуже уважні, вони люблять, щоб порядок був як візуальний, так і в документах. Саме тому саме квадрати дуже люблять от за собою поправляти пляшки або щоб все виглядало красиво. Також квадрати за
я доволі часто дивлюсь, вони реагують на пил. Якщо на пляшках є пил, вони таку пляшку можуть не взяти. Тобто, от саме тому для квадратів ми і пляшки протираємо від пилюки, тому що ну, люди звикли до порядку. Якщо вони бачать пил на пляшці, все, значить тут не порядок. Вони так вважають. Також квадрати це люди раціональні в своєму виборі. Вони певною мірою пощадливі. Тобто для них, як і для трикутників, дуже важливо, щоб була гарна співвідношення ціни та смаку у винах. Також стосовно, що вибирають такі люди, як трикутники, так і квадрати, вони дуже люблять вибирати європейські вина. Європейські вина Франція, Німеччина, Австрія, Україна, Молдова люблять вибирати. Також люблять вибирати європейські вина, наприклад, з більш теплим кліматом. Це, наприклад, європейські вина з Португалії, Іспанії, Італії, Греції, Грузії. Це якраз улюблений вибір саме трикутників та квадратів. Коло – це ті люди, які можуть вибирати вина як з Нового світу, з США, Чилі, Аргентини, Південної Африки, Австралії. Також коло може вибирати вино з Європи. Тут для них, тут більш їм цікава якась новинка або ажіотаж чи популярний цей напій, ніж де це вино виробляється. Значить, стосовно квадратів, вони певним чином консервативні. Якщо вже квадрату один раз сподобалося молдовське або грузинське вино, то дуже важко цих людей переконати, що є також, крім Грузії або Молдови, вина з Франції, Італії або Іспанії. Або якщо, наприклад, вже квадрат один раз полюбив вино з Італії або Франції, то важко переконати спробувати іншу країну. Це якраз особливість квадрату. Чотири рівнобедрених сторони намальовані на фігурці, тому їх дуже важко перекотити на бік, тобто важко переконати, це означає. Консервативність виборів – це однозначно квадрати. Також дуже мізерна невербаліка, дуже такий погляд зрозумілий. Коли ви щось розповідаєте квадрату, він може дивитися на вас, а може дивитися на пляшку. Найчастіше квадрат саме на пляшку дивиться, і дуже часто квадрати вибирають візуально. Вони можуть подивитися, що намальоване на основній етикетці, а після цього квадрат перевертає пляшку і на задній контретикетці доволі довго може читати, що це за країна, що це за сорт винограду, склад вина або там яка кількість білків вуглеводів може читати. Тобто ці люди в першу чергу уважно читають задню контретикетку при виборі напою. Саме тому, як вони приймають рішення, вони приймають неквапливо своє рішення. Вони можуть спочатку вони можуть відмовитися від консультації, сказати: дякую, мені допомога не потрібна, я сам виберу. Прочитавши 3-4-5 різних етикеток, вони можуть підійти до вас і запитати, там, чи популярне це воно, які відгуки стосовно цього напою. Тому що ці люди певних професій, квадрати, ті ж самі держслужбовці, юристи, бухгалтера, такі люди, або там айтішники, теж квадрати доволі часто. Ці люди в першу чергу довіряють тому, що написано на папері, ніж довіряють спілкуванню з іншими людьми. Але також квадрати люблять збирати інформацію, вони збирають інформацію з етикетки, вони можуть у вас запитати стосовно відгуків цього вина, таким чином вони теж збирають інформацію. Вони можуть дістати свій мобільний телефон, там, подивитися в інтернеті, що стосовно цього вина або вмісного алкоголю пишуть. Тому збір інформації і от аналіз інформації – це дуже важливо для квадратів. Вони саме так і на роботі працюють, і напої вибирають. Також квадрати люблять задавати уточнюючі питання. І от квадратам простою мовою пояснити, в чому різниця по вартості вина, які фактори на це впливають, і стосовно клімату, як це впливає на смак. Квадрати, вони коли це аналізують, вони розуміють, так, логіка в цьому є, те, що ви їм кажете. І так вони приймають рішення, які напій брати. Приймальної цінової категорії, середньої цінової категорії. Стосовно аргументації, то тут квадрати люблять детальну інформацію, вони люблять почути, яка тут кількість алкоголю, яка тут кількість цукру, в чому там особливість, наприклад, жарких або прохолодних країн. Да? Також квадрати можуть, скажімо так, почути поради від експертів. Квадрати доволі часто перед тим, як купити якийсь напій або якийсь товар, наприклад, телефон, вони саме доволі довго дивляться в інтернеті, що про цей товар кажуть. Тому цікава така історія, що саме те, що квадрат почув в Ютубі, саме це він вважає істиною в останній інстанції. Ну або один з факторів, яким чином він збирав інформацію. Тому стосовно там, наприклад, різних
телефонів або там комп'ютерних ігор, або напоїв. Ті компанії, які записують відео на Ютубі, і якщо Квадрат такі відео побачив, все, він вважає, що те, що там в Ютубі було озвучене, це і є правдою. Стосовно аргументації, також ненав'язливість Квадрату важливо теж запропонувати, як я трикутнику, 3-4 різних позиції з різних країн або різних виробників, щоб Квадрат самостійно, розмірено міг вибрати той напій, який він хоче. Що не можна робити? Не можна квапити Квадрата. Тут людина може 5-6 хвилин тільки одну етикетку читати одного вина, буває таке. І тому людина спокійно, вдумливо хоче вибрати напій після роботи. Давати забагато зайвої інформації, це теж, скажімо так, особливо емоційної інформації, це теж не дуже сильно діє на Квадрат, і наводити рекомендації інших. Так, подивимось, хто з нас Квадрат, хто з нас уважний, хто в нас любить аналізувати. От Вероніка в нас Квадрат. Чудово. Взагалі, квадрати це люди, які дуже, дуже люблять в різних компаніях, тому що це люди, які, якщо вони проводять, наприклад, там якийсь аудит або переочет, в них все завжди сходиться, у них завжди гарно сходяться. ТТН-ки і нема ніяких там пересортів, ну або мало буває пересортів, тобто уважні люди. І взагалі дуже добре, коли в магазині працює один наш колега, який любить спілкуватися, а другий колега в магазині працює уважний. Це або трикутник уважний, або квадрат уважна людина. Тобто один емоційний, а другий саме такий, знаєте, людина, яка закцентована на аналіз інформації і на порядок. Зараз ми поговоримо про наступну фігурку. Це в нас трикутник. Це люди креативні, це люди мрійливі, це люди, які люблять пробувати вина з екзотичних країн. Наприклад, от якраз зігзаги люблять вина із США, Південної Африки, Австралії, Нової Зеландії або інших екзотичних країн. Це люди допитливі. Це люди, які певним чином ексцентричні і вони можуть приймати нелогічні рішення. Як це можна побачити? Ну, наприклад, в великих супермаркетах це зразу видно. Зігзаг може йти за хлібом, після цього передумати. Ну, людина креативна, щось в голову прийшло, замість пива піти в ряд з хлібом. Не доходячи до хліба, може передумати, піти в ряд овочів. Тобто людина постійно вона може змінити свою думку. Також це називається нелогічність якраз. Також це людина, яка що думає, так і каже, це розкутість в своїх поглядах. Хаотична невербаліка, це означає, що зігзаги вони можуть дивитися і вверх, і всередину, і вниз, і ви інколи не розумієте, який напій нашого гостя цікавить, і куди він дивиться, взагалі на білі вина, або на рожеві, або на червоні вина. Тому що він постійно крутить головою і незрозуміло, куди дивиться. Стосовно аналогічності вибору, ми з зігзагами доволі часто стикаємося. Зараз вам розповім таку ситуацію. Ви, мабуть, її в своїй роботі відчували або бачили. Приходить гість, каже: мені треба вино червоне. Ви починаєте розповідати одну, дві, три позиції червоного вина і кажете, що тут є терпіть, червоні ягоди, спеції, прянощі. І тут зігзаг передумує і каже: ні, мені червоне вино не треба, мені треба біле вино. Тут доволі часто ви можете подумати, мабуть, я щось не так сказав. Або можливо, там щось не так, не те слово сказав. Ні, колеги, ви молодці, ви все робили правильно, все ви правильно казали. Підсумовуючи, що от зігзаг це людина креативна, мрійлива. От їй не сподобалось якесь слово, наприклад, спеції, прянощі або там червоні ягоди. Все, зігзаг захотів біле вино. І там, де буде відчуватися відтінки цитрусів, фруктів або квітів. Так само, наприклад. В мене були випадки, коли людина вибирала пиво. Я розповідаю про пиво, що пиво робиться з ячменю, як і віскі. І замість пива людина брала пляшку віскі Данстон, це німецький віскі. Бувало, правда, і навпаки, коли замість міцного алкоголю от людина передумувала і брала лікер, наприклад. Горілка взагалі без солодкості її. Я кажу, що горілка з мінімальною солодкістю, і от ця людина передумувала і брала лікери солодкі. Тому це нормально, це просто якраз особливість цих людей. Це дуже
скажімо так, люди творчих професій. Це або актори, це люди, які, можливо, в дитинстві займалися танцями, акторською діяльністю. Це люди, наприклад, які там щось малюють, художники. Одним словом, креативні професії, таких дуже багато. Та навіть ви після роботи можете там щось малювати, і ви теж таким чином свій креатив розвиваєте. Дуже багато, до речі, зігзагів – це люди, які відносяться до піару, до маркетингу. Також це зігзаги. Також зігзаги, вони придумують дуже унікальні поєднання в смаках. Саме зігзаги придумали поєднання кисле з солодким. Поєднувати, наприклад, там ті ж самі червоні вина з чіпсами. От якраз такий один з гостів мені це поєднання запропонував, і це дійсно смачно. Або, наприклад, зігзаги можуть придумувати поєднання, там, умовно кажучи, віскі з морозивом. Або можуть придумати поєднання ігристе вино з огірками. Так, це може звучати якось інколи дивно, але людині це подобається. І от такі нестандартні поєднання, саме за рахунок цього, з'явилася висока французька кухня, там, де поєднували непоєднуване. Кисле з солодким, гірке з солоним, там і кисло-солодкі соуси, наприклад, в тому ж нашому асортименті. Стосовно прийняття рішень, інтуїтивно вони приймають рішення. Зігзаги – це ті люди, які в першу чергу не стільки, мабуть, слухають, що ми кажемо про аромат, смак вина, вони більше дивляться, що намальовано на етикетці. Тому зігзаги люблять вибирати пляшки, де намальована Ейфелева башня на картинці, де намальований вертольотик, самольотик, там дівчинка з парасолькою намальована, голі чоловіки, які бігають по полю. Це в нас австралійське вино. Пардон, вино з Нової Зеландії, Мальборсан називається, або інші малюнки. Тобто вони, зігзаги, це люди більше візуали. Якщо квадрат і трикутник – це люди, які в першу чергу їм подобається, щоб етикетка була більш строга, там на етикетці була написана назва вина, сорт винограду і країна, тобто такий строгий, простий напис, то зігзагам треба, щоб менше було написів, а більше було якихось малюнків на картинці. Вони саме так запам'ятовують вина. Також спонтанно приймають рішення, те, що ми з вами казали, що спочатку зігзаг може захотіти вино біле, ми кажемо, що тут відчуваються відтінки цитрусів, фруктів, зігзаг може придумати і взяти рожеве вино, де буде відчуватися відтінки рози, полуниці, суниці, лісових ягод. Це нормальне спонтанне рішення, також емоційно. Емоційні слова, як екзотичне вино, нестандартне вино, ексклюзивне вино. Також чому зігзаги люблять вина з Нового світу? Вина з тих країн, де більш екзотична почва і клімат. От їм якраз подобається слово екзотичні. Відтінки в ароматі смаку якраз через такий екзотичний клімат та почву. Це якраз теж емоційні слова, які дуже гарно діють на зігзаги. Стосовно аргументації, ексклюзивність, новинка, незвичність, нестандартність, і щоб була така красива емоційна етикетка. Це впливає на зігзага. Що не можна робити? Давати забагато монотонної інформації про кількість алкоголю, про кількість цукрів, там про сорт винограду. Це зігзага не цікавить, його цікавить емоції і нестандартність, або якісь такі, знаєте, ексклюзивність, скажімо так, так більше цікавить зігзага. Так, зараз поп'ю водички і продовжимо. Так, колеги, хто з нас зігзаг? Зараз подивимось. Ага, зрозумів. Сьогодні в нас зігзагів немає. Сьогодні в нас всі люди, всі наші колеги більш уважні. Це у нас трикутники і квадрати в більшості, зрозумів. І тоді ми переходимо з вами до останньої фігурки. Це у нас буде прямокутник. Найбільш загадкова фігура в цій методології психогеометрія. Прямокутники – це люди, які об'єднують в собі всі попередні фігури. А це означає, що прямокутник, наприклад, якщо гарна погода, там гарний клімат і у людини гарний настрій, вона в один день може себе почувати прямокутник як коло. Коло і любить спілкуватися в цей день, любить бути в центрі уваги, любить жестикулювати і любить бути більш, скажімо так, емоційним. Наступний день може бути інший настрій, інша погода, і, наприклад, прямокутник може себе поводити як трикутник.
так, більш строго дивитися на деталі, аналізувати, бути більш раціональним в цей день при виборі напоїв в нашому асортименті. Наприклад, третій день, інша погода, там пасмурна погода і інший настрій. І людина себе поводить як квадрат, уважна до деталей, багато аналізує, багато читає етикетки. Це все одна і та ж сама людина. В три різні дні вона може себе по-різному відчувати. Так само там четвер або п'ятницю, коли вже настрій гарний, кінець робочого тижня, може бути гарна погода, все. Це ж сама людина може себе поводити як трикутник, бути креативним, мрійливим, і навіть інші вина вибирати, де більш екзотичний почва і клімат, і будуть більш екзотичні смаки в цих винах відчуватися. Саме тому прямокутник це, якщо підсумувати, це люди допитливі, це люди доволі чутливі. Це люди, які не можуть визначитися, що ж їм взяти в нашому асортименті: червоне вино або біле вино, взяти вино солодке або не солодке. Що ж вибрати між міцним алкоголем до 40% або вином, там де 12-13% алкоголю? Вони не можуть визначитись. Саме тому сумніви в них є: чи взяти пляшечку дорожче, де буде гарна витримка в бочці, чи взяти пляшечку дешевше, щоб зекономити. Тобто теж сумніви стосовно ціни в них є. Це люди доволі емоційно нестійкі, вони можуть змінювати свій настрій. Вони спочатку можуть бути задоволені від або там незадоволені, заходячи в магазин. Після цього ви з ними поговорили, і ця людина розслабляється. Навіть видно, що у людини якась вже посмішка з'являється. Тобто емоційно нестабільні. Вони можуть бути розсіяними. Ви щось розповідаєте прямокутнику, а людина через хвилину це забуває, що ви йому кажете. Тому дуже важливо, як і колам, показувати рукою на пляшку вина, яку ви показуєте, хочете запропонувати. Певна невпевненість є. От прямокутники думають, що ж мені взяти? Пляшку горілки, наприклад, там на 10 гривень дешевше або на 10 гривень дорожче. Чому вони не впевнені? Тому що вони розуміють, що підвищення цін, тому що вони розуміють, що підвищення комунальних послуг, і вони в голові, у них оці думки постійно циркулюють. Який же напій взяти і чи треба обирати напій більш там другої цінової категорії, середньої цінової категорії або більш бюджетної цінової категорії. Вони не можуть визначитися. Також мінлива невербаліка, це означає, що вони можуть дивитися в стелю, можуть дивитися в пол, можуть на вас подивитися, можуть подивитися на пляшку. Все це так доволі плавно проходить. Тому ви не розумієте, коли прямокутник звертає свій погляд. Як ці наші гості приймають рішення? В першу чергу думка експерта. Коли ми з вами простою словами кажемо про колір вина, про солодкість вина, питаємо, скільки ложечок цукру видаєте в каву або чай, щоб знати, яка по солодкості вона підходить нашому гостю. Наприклад, якщо ви впевнено кажете стосовно там різних країн, від чого залежить смак, оце якраз оця впевненість, прямокутники це відчувають, і вони беруть ту пляшечку вина, яку ви їм порекомендуєте. Також прямокутники це люди, які довіряють. Тому якщо ви вже довго працюєте в магазині, якщо ви побували на дегустації і на дегустації пробували якесь вино, і ви про це вино розповідаєте, то прямокутник вам довіряє і абсолютно задоволенням спробує ту ж пляшку вина, яку ви куштували, наприклад, на дегустації. Вияв уважності від продавця-консультанта, певні питання уточнюючи, це допомагає у виборі прямокутника. Які аргументи? В першу чергу, це впевнене позиціонування мається на увазі, що якщо гость не може вибрати між червоним і білим вином, впевнено пропонуйте рожеве вино. Якщо гость не може вибрати між вином з мінімальною солодкістю сухим і напівсолодким, впевнено пропонуйте таким людям вино з середньою солодкістю, напівсухе, там де від 4 до 18 грам на літр цукру. Якщо наші гості не можуть визначитися, що ж взяти між міцним алкоголем і вином, пропонуйте лікери. У нас є карамельні лікери Bailey's Sheridan's. В лікерах вміст алкоголю від 12 до 25%. Bailey's – це карамельні лікери, в нас є трав'янисті лікери, це Becherovka, Jägermeister або лікеров інші. У нас є лікери такі як вермути. Вермут – це вино, біле додається трошечки виноградного спирту, додається композиція трав, такі вермути як Мартіні, Чинзано, Маренго. Це теж є універсальні напої. Коли людина не знає, що ж взяти між вином або міцним алкоголем. Також
значить, підтвердження правильності вибору, коли такі гості беруть пляшечку вина, скажіть, що гарний вибір, гарний аромат і смак, тобто підтвердження правильності. Тут буквально два слова. Кажемо, що у вас гарний смак, дуже приємне вино. Оці слова, вони роблять так, що прямокутники, вони впевнені в тому, що вони тільки що взяли самостійно з наших стелажів. І це знову ж таки для прямокутників трошечки покращує їм настрій, тому що людина не впевнена в завтрашньому дні, людина сумнівається, і коли вона чує так, ви взяли гарну пляшечку напою, в нього аж настрій на весь день покращується. Також є певні емоційні слова стосовно прямокутників. Наприклад, це оптимальне співвідношення ціни та смаку, гарний вибір за цю ціну, або оптимальна пропозиція за цю ціну. Оці слова стосовно співвідношення ціни та смаку, це ті слова, які найкраще на них реагують прямокутники і вибирають ту пляшечку. Коли ви ці слова кажете, вони якраз це ж і вибирають. Власний досвід можете казати. Прямокутники на це гарно реагують. Коли ви кажете, що на дегустації або з друзями ви пили той чи інший напій, міцний алкоголь, пиво або пляшечку вина, на яку ви звернули увагу, і мені це вино сподобалося, або пиво, міцний алкоголь, або там щось не сподобалось, і тут відчуваються такі відтінки. Тому власний досвід його озвучити прямокутник. Що не можна робити? Давати багато самостійності у виборі, так як прямокутники – це люди мінливі, вони трошки розсіяні, і вони можуть, скажімо так, вони не знають інколи, що вибрати. Тому, коли вони вибирають самостійно, і, наприклад, ми їм не допомагаємо, вони походили, подивилися і потім пішли з магазину. Або, наприклад, коли ви їм щось розповідаєте, а потім приїжджає постачальник, і ви їх якби кидаєте, не до кінця закінчивши пропозицію, то вони можуть знову ж таки розгубитися і піти з магазину. Тобто ці люди, які не знають інколи, що вибрати між білим або червоним вином, і тут головне це пропонувати такі от універсальні пропозиції, да? Між білим, червоним, рожеве вино, солодке, не солодке, напівсухі вина, або між вином і місцевим алкоголем, це в нас лікери. І це якраз оптимальний вибір. Наприклад, стосовно вин, найуніверсальніше вино – це рожеве напівсухе. Це прям, ну, це те вино, яке сподобається, ну, мабуть, майже всім. І солодкість тут буде якраз середня універсальна з такого вина. Також стосовно прямокутників, які вина вони люблять по країнах. Вони в першу чергу люблять європейські вина, вони дуже люблять і поважають українські, молдовські, грузинські вина. Також, якщо гарна ціна, то вони готові поекспериментувати і, наприклад, взяти вино там з Франції, Італії або там з країн Нового світу. Тобто тут, чесно кажучи, так як прямокутник, вони кожен день можуть бути різні. Тому в один день вони люблять спілкуватися як коло, в другий день вони можуть бути дуже уважні як квадрат, в третій день вони можуть, наприклад, там бути більш там раціональні в виборі, як трикутник, но в четвертий день можуть бути емоційні і енергійні, як зігзаг. Тому тут кожен день одна і та ж сама людина може брати абсолютно різні напої. Тому прошу вас уважно до прямокутників відноситись. Це люди, які найбільше потребують нашої уваги. Ну що, колеги, на цьому тоді ми з вами завершуємо.